Лоліта з подругами прибула з Києва. Вони подолали 850 кілометрів потягом та автобусом до пункту пропуску Косино-Барабаш на українсько-угорському кордоні. Дівчина каже, ще ніколи не була в Угорщині. Вони прямують до Будапешту, хочуть там залишитися, вдячні, що їх приймають та підтримують. Кордон ми дуже швидко перетинули, ну всі допомогли, були перекладачі, все було там легко, швидко. Сфотографували тих, кого немає біометричного паспорту, то 30 днів можуть знаходитися на Угорщині. Потім ми приїхали сюди також на автобусі, помогли все дуже, помогли чемодан занесли, спустили, дуже допомагають. Тут теж все хорошо, чай, кофе, їжа для дитини, їжа, все є. Допоможуть з житлом, будемо разом шукати. Все класно, дуже добре зустрічають. Незважаючи на те, що пункт пропуску Косино-Барабаш – один з найменших на кордоні двох країн, сюди теж прибуває дуже багато родин, які рятуються від війни. З подальшим транспортуванням допомагає католицький Карітас. Біженці отримують житло та харчі. Щодня прибуває 2-3 сотні людей, здебільшого жінки з дітьми. Є такі, хто має подальші плани слідування. Вони переважно їдуть до Західної Європи. За ними іноді хтось приїжджає. Люди тут перечікують певний час, поки їх заберуть. А когось ми транспортуємо далі. У пункті пропуску Барабаш поруч із католицьким Карітасом працює й екуменічна служба допомоги, щоб надавати допомогу людям, які рятуються від війни. Іноді доводиться вирішувати перевіз 1,5 сотні людей. Благодійні організації також порахували, скільки родин прийняли в себе біженців у навколишніх селах, а також вивчили їх потреби. Це близько 80 адрес у 7 населених пунктах. Наразі це 212 осіб. Але ця цифра щодня змінюється, бо хтось їде далі, хтось прибуває. Ми в першу чергу доставляємо для цих людей пакунок з предметами першої необхідності, засобами гігієни, зубна щітка, паста тощо. А потім вивчаємо подальші потреби, наприклад, рушники, покривала, постільна білизна. Тих, хто залишається довше, забезпечуємо продуктами харчування. Бо дуже часто приймаючі родини готують біженцям їсти, щоб створити комфорт. Тому ми вирішили допомагати таким родинам із забезпеченням людей. За даними ООН, з початку війни з України виїхало 7 мільйонів людей. З них 3 мільйони перетнули кордони країн ЄС. Більшість не змогла взяти з собою нічого, тому дуже вдячна угорському народу за допомогу.